R17, Мишлен. Одну сторону уже відрізали. Видно, что тут абразива. Абразива и абразива. Колеса випуску якогось 2004 древнего року. Розрізали клин, булат. Ріжем далі. Ріжем далі. А, треба показати, що він папірець, що він не тупий. Що папірець він ріже. Так. Ріже, ріже. Поїхали. І пісочок там. І все, що завгодно. Ріже, ріже. Булатик ріже. Складненький матеріал. Канатів у нас нема. Ріжем мішлен. З піском. Так, відрізали мішлен. Так, папірець. А як різав, так і ріже.